Підготовка зайняла близько 24 годин. Я ліквідував першого, його розвернули і він улетів до забору. Ты поднял лицо. Куда уходила колонна мирных? Где она? Їм сказана команда була їх в розход. Загалом задача була ударно-пошукові дії по населеному пункту. Нам визначили зону нашої відповідальності, скажімо так, і ми безпосередньо по ній працювали. Підготовка зайняла близько 24 годин, може навіть менше. Як завжди, часу не так багато, як би хотілося, на це виділяють. Ну, така війна зараз і мусимо вливатися в цю динаміку, яка зараз є. Противник, користуючись туманом, почав накопичуватися на східних околицях. Ми заїжджали на ББМці двома групами. Найскладніше було швидко вигрузитись та не потрапити під обстріл ворожий та уникнути ураження ворожих FPV. Перший контакт наш був тоді, коли ми пішли ліквідувати противника, який мінує дорогу. Ми виставили кіл-зону, так би мовити, там, де ми побачили би супротивника, і там, де ми би його 100% ліквідували. Був виявлений перший супротивник, який вискочив з вікна, та й він встиг зробити 3 кроки. Він ніс в руках чи то міну, чи то СВП. Я ліквідував першого, мій побратим з іншої приміщення, почувши мою роботу, допоміг мені. У противника те, що він ніс в руках, воно у нього вибухнуло. Його розвернули і він улетів до забору. Перший контакт це якраз було в мене. Ми заходили, зачищали вже будинок безпосередньо. Одна двойка вирушила на ліву сторону будинка, остальна трійка направо. Там зліва було менше пространства. І перед заходом в кімнату я побачив біля двері ворога, який був трошки скинутий на мене. Я матюкнувся, крикнув «Ворог» і почав стрільбу. Самий останній контакт це вже був з добрими такими хлопаками з тієї сторони, які ждали і чули нас, тому що ми перед ними зачищали також будинок. Вони вже нас очікували. Обережно почали заходити. Перший заходив Погод, другий заходив я. І я спускаюсь в погріб. Там двері закрита, я вагаюсь відчиняти чи стрільбою спочатку. Вирішив, що, мабуть, стрільбою. Мені пішла стрільба у відповідь, я назад. Далі я вже вибіг і був контролював їхній рух, скажімо так, коли вони будуть виходити до мене на ступеньки. Починав з ними говорити що на їхній мові, питатись прикинутись їхнім. Кричу їм, какого ви здесь сидите, почему ми вас ищем. Він там теж щось відповідав, що ми ждали вас. І таким образом вийшов на контакт, він почав виходити.
скидуй броню, каску, автомат, якщо ще хтось, він сказав, да. Типа, йому така ж аналогічна команда була. Вони все виконали, вийшли. Далі була з ними співбесіда. Мирные прячутся? Нет, мирных нет. Туда уходила колонна мирных. Где она? Пару дней назад, неделю. Я не наблюдал. Плюс лицо вниз. Это лицо поднесу. Ми цікавились у них насчет цивільних. Він сказав, якщо вони не йдуть до них на контакт, на зустріч по їхнім, скажімо так, командам, потребам, то їм сказана команда була їх в розход. Лицо поднял сюда, направо. Як давно прийшли? 4 дня назад. 4 дня назад, як прийняв. Ребята, кто? Підрозділ де знаходиться? Точка підрозділ. Точка Петрова. Район. Положение. Подразделение. Плюс, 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 плюс. Зовут Вадим, из России, город Новосибирск, 24 года. Директор магазина «Пятерочки». Посоветовавшись с гражданской женой, то есть посоветовались, все привилегии и да, и нет обговорили и подписал контракт. Ну, как бы смерть это не страшно. Если суждено человеку умереть, значит он умрет. А сколько денег дали? 1 800 000. Все потратил. Конечно. У меня как бы нейтральное отношение вообще к этому всему. Что я ни к своей нормально не отношусь. И я, короче, где-то между своей и вашей. Где-то посередине. Сколько вас заехало еще раз? Именно вот 13 числа заехало 60 человек. Сколько с этих 60 человек остались в живых? 2. Получается, 13 июня были, ну вот, первое БЗ было. Да я вообще не штурмовал. Я просто мне говорили, вот куда идти, где нужно будет сидеть, и все, и типа встречать людей, и дальше им дорогу показывать. Были ребята, которые с тобой служат, которые вот, которых ты должен был встретить, но не встретил, потому что они не дошли? Да. Много таких? Человек 30-40. Ну, не дошел. Потом как-нибудь, когда-нибудь заберут. Но говорили, что совсем другое отношение, что есть снабжение, ротация каждые 2-3 дня. Там, то есть сидишь 3 дня, тебя меняют. А в итоге я вот заехал 13 июня, и вот до попадания в плен я вот все это время был там. 2 числа поутру, в 4 часа, где-то около 5, короче, меня отправили. Отправили и сказали, что надо будет зайти в дома, типа дачи в начале. Закрепиться там и просто держать на оборону и ждать дальше людей, пока они будут заходить и накапливаться. Сидели там, ночь просидели, под утро нас начала разбирать Баба-Яга, ну наш дом. Мы загасились в подвал, просидели в подвале, потом я вышел на Румына, Румын нас перевел чуть-чуть в другое здание, там нас тоже начала разбирать Баба-Яга. Мы в этом здании в подвале переночевали, на утро нас перевели в другое здание. Там туда залетело 2 FPV-шки, ну, оптики. Оттуда мы переместились по ночи в другое соседнее здание. Недалеко, там, может, метров 10-15. Оттуда опять залетела оптика. Мы спустились в подвал и уже вот до утра сидели спокойно. И ближе, наверное, может, к 11 услышал шорохи и голоса «Контролируй подвал». Подошел к двери, стою, слушаю. 7 выстрелов. Я, соответственно, в ответ пострелял 4 раза в стенку куда-то. И понимаю, что их там много по голосам было, человек 6. Автомат выставил и все. Как к тебе относились
военнослужащие, которые взяли тебя в плен. Они мне и попить давали, и сигарет давали. Короче, как с человеком отношение было. Правда, вот прям, чтобы вот так гулять не гулял. Вот, они меня завели в подвале со мной сидели, беседовали, разговаривали. Я просто не понимаю, почему они гражданских убивают. А это уже, видишь, от подразделения зависит. От Есть, командира, короче, у да? нас подразделение, 15-ка, 15-я бригада, 30-я бригада. Там, короче, Они командиры тоже здесь сюда выходят? очень. Ну вот 15-ку я здесь видел. Підрозділи 15, 15 і 30, і 30, як прийняв? 15-30 це що? Бригади или части? Бригады. Война, вот, как я понял по всей этой обстановке, это война чисто, короче, за деньги. Что тут нету ни у кого никаких интересов. Единственный интерес только у Украины не дать забрать всю свою страну, которую никто не просил защищать. А у России война из-за денег. Все как есть вот говорили. Ну, нам нужны были деньги, у кого кредиты, у кого долги, налоги и всякое вот такое. Першочергово ми планували справитися за днів 7, та як багато було противника, очевидного, як такого там не було, але це потрібно розуміти, що це урбанізована місцевість, і сьогодні там немає противника. Завтра він там легенько може з'явитися. Тому ми планували завести групу на конкретно це задача по ударно-пошуковим на 10 днів. Вийшло так, що противник появлявся і його треба було ліквідувати. Затяглось все близько 3 тижнів. Хлопці мінялись, ротації були. Хтось був 300-й, хтось виходив, заходив, треба було міняти. Я там був саме довше, це 19 днів. Операція дуже спланована, дуже вірно, дуже грамотно. Командування все чітко нам доводило, ми всі були чітко підготовлені. Результатом я цілком задоволений. Нашим хлопцям вдалося ліквідувати 4 ворожі групи штурмові, взяти полоненого і при цьому зберегти життя свого особового складу. Так, є поранені, але війна не без того. По роботі хлопців також цілком задоволений. Вони проявили себе доволі ефективно і продемонстрували, скажімо так, свій характер.